Піскторіус особисто спостерігає за навчаннями бойових машин піхоти «Пума». Це його перший візит на полігон як міністра оборони Німеччини. Утім, журналістів, які супроводжують урядовця, цікавлять не «Пуми», а інші броньовані хижаки – «Леопарди», які Німеччина нарешті наважилася дати Україні. Пане міністре, ви зможете вчасно доправити танки в Україну? Так, зможемо. Скільки часу це займе? Вони надійдуть в кінці першого кварталу. Скільки місяців? 2, 3, 4? Я вже сказав, у кінці березня, я думаю. Навесні офіційний Берлін передасть ЗСУ 14 «Леопардів 2А6» – це остання модифікація танку. І познайомить із ними українських військових. Начебто і небагато, але для Німеччини, з огляду на її минуле, це рішення історичне. Щоб ухвалити його, канцлеру Шольцу знадобилося більше півроку. У Європі йде війна, вона йде недалеко від Берліна. У великій країні, в Україні. Ось чому для нас дуже важливо підкреслювати, що ми робимо все необхідне і можливе для підтримки України. Крім Німеччини, леопардами з Україною поділяться і інші держави. Польща, Фінляндія, Нідерланди, Іспанія, Норвегія та Канада передадуть нам до 100 одиниць бронетехніки. Цього достатньо, щоб сформувати 2 батальйони. Допоможуть танками і держави, на озброєнні яких стоять інші моделі. Сполучені Штати, наприклад, дадуть «Абрамси». Я оголошую, що Сполучені Штати надішлють Україні 31 танк «Абрамс». Також ми надаємо запчастини та обладнання, необхідне для ефективної підтримки цих танків на полі бою. Велика Британія вже готує до відправки в Україну 14 челенджерів. Франція вивчає можливість надати свої леклерки. Про танки, хто дасть, скільки і коли, нині говорять усі. Утім, важка броня – це лише частина військової допомоги, яку нам вирішили надати партнери. Тільки за останній тиждень вони зголосилися передати Україні озброєнь на мільярди доларів та євро. Ключовою подією останніх 7 днів стала зустріч на американській авіабазі «Рамштайн» на заході Німеччини. Рівно тиждень тому, у п'ятницю, представники 50 країн світу зібралися там, щоб разом подумати, чим вони можуть допомогти Україні. Сполучені Штати на правах господаря засідання підтвердили виділення найбільшого пакету військової допомоги на суму 2,5 мільярда доларів. У ньому 200 броньованих машин «Бредлі» та «Страйкер», системи протиповітряної оборони «Евенджер», боєприпаси для «Наса-100 «Хаймерс», снаряди та протитанкові ракети. Це вирішальний момент. Росія перегруповується, вербує людей та намагається переозброїтися. Зараз не час зволікати. Зараз треба купнути глибше. Український народ дивиться на нас, Кремль дивиться на нас, історія дивиться на нас, тож ми не відступимо. І ми не здригнемося в нашій рішучості допомогти Україні захистити себе від імперської агресії Росії. Допомогу на мільярд євро проанонсувала Німеччина у весняному пакеті від Берліна надсучасні комплекси ППО «Айріс-Т», яких ще навіть немає на озброєнні Бундесверу. Бойові машини піхоти «Мардер», зенітно-ракетний комплекс «Петріот», гаубиці та самохідні артилерійські установки «Гепард». Німеччина серед тих союзників, які найбільше підтримують Україну. Артилерією, боєприпасами, системами протиповітряної оборони, БМП. Коли йдеться про допомогу українцям, німці лідирують у багатьох сферах. І це ще не все. Данія передасть нам 19 самохідних артилерійських установок «Цезар», які вона закупила у французів. Канада вже придбала для України систему «Насамс». Гаубиці та протитанкові гранатомети пообіцяли Естонія, а Латвія готує до відправки зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» і гелікоптери М-17. Не встояла навіть нейтральна Швейцарія. Вона планує дозволити реекспорт зброї власного виробництва в Україну. Зрештою, президент Путін і Росія усвідомлять масштаби свого стратегічного прорахунку. Але поки Путін не закінчить цю війну, країни нашої контактної групи продовжуватимуть підтримувати Україну, яка захищає себе. Наступне засідання у форматі «Рамштайн» заплановане на 14 лютого. Відбудеться воно у Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО. Цього разу говоритимуть про можливість поставок далекобійних ракет та бойової авіації. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.